Зізнайтеся чесно, скільки разів ви давали собі обіцянку схуднути та підтягнути тіло? Звісно, безліч. Утім, можливо, після перегляду нашого відеосюжету ви наважитеся піти в спортивну залу і записатися на найпопулярніше сьогодні тренування зі спінінгу. Що це таке та з чим його їдять, ви зараз дізнаєтеся. Основная причина популярности спиннинга состоит в том, что каждый клиент, независимо от стартового уровня его физической подготовленности, может за довольно короткое время добиться ощутимых заметных результатов. И второе – это то, что своеобразный эмоциональный фон, который присутствует на этих занятиях, как и групповых, так и персональных, он нравится и подходит практически каждому. Джон Уолберг навіть не підозрював, що розроблені ним у 90-х роках заняття на велотренажерах набули такої шаленої популярності спочатку в Сполучених Штатах Америки, а вже потім у Європі. Отже, спінінг або велоаеробіка – високоефективне аеробне групове тренування на спеціальних велотренажерах. Регулярно займаючись цим видом тренувань, можна зміцнити м'язи ніг, позбутися зайвої ваги, покращити роботу дихальної і серцево-судинної систем. Разом з тим, заняття на велотренажері допоможуть зробити організм більш витривалим і сприяють поліпшенню координації. Гуртом легше не тільки батька бити, але й крутити педалі. Сумніваюся, що хтось би витримав подібні навантаження і темп, займаючись персонально. Утім, коли заняття проходять колективно, з'являється певна конкуренція і дисципліна. Усім хочеться виконати задачі тренера якісно. І дуже-дуже швидко. Триває заняття близько 40 хвилин. За цей час ви не встигнете занудитися, тому що у вас просто не буде часу. Це не банальне крутіння педалей, а захоплива велопрогулянка в різних режимах. Існують заняття різного рівня складності – базові, силові, ті, що спрямовані на витривалість та інші. За одне тренування при інтенсивному навантаженні можна втратити до 600 калорій. Жінки, котрі займаються спінінгом, кажуть, що результат тренування очевидний і, що найголовніше, дуже швидкий. Не дивлячись на це, що я так мало займаюся і не дотримувалася дієти, я скинула 6,5 кілограма за 2,5 місяці. Людина стає набагато витривалішою, скажімо так, і також можна... Добре схуднути. Клієнти фітнес-центру зазвичай швидко підкорюють велотренажери. Їх можна підлаштувати індивідуально під кожного. За потреби регулюється висота сидіння, а педалі велосипеда оснащені спеціальними ремінцями для фіксації стоп. Важлива відмінність від крутіння педалей тренажера на самоті – динаміка і захопливість. Заняття імітують групову велогонку, до прикладу, по дорозі або вгору. Ще однією перевагою спінінгу є відсутність вікових обмежень. Займатися можуть усі охочі, незалежно від віку та статі. Можна в будь-якому віці крутити, можна і за 80 крутити. Головне – це бажання. Ефективність занять залежить не тільки від бажання тих, хто займається, але й від професійного підходу тренера. Під час велоаеробіки він постійно контролює правильність рухів, слідкує за вашим пульсом, пояснює переваги і головне – зміст кожної вправи, а також попереджає про рівень навантаження. А ще він завжди наголошує, задля більшої ефективності слід правильно харчуватися та дотримуватися питєвого режиму. Питання має бути правильним, без заборонених продуктів, без фастфуду, без дуже багато употреблення сладкого. Кушати, в принципі, можна все, але все в определених кількостях і слідити просто за правильним раціоном. Для занять спінінгом не потрібна спеціальна підготовка, як, скажімо, у йозі. Головне – це бажання і прагнення красиво і спортивно виглядати. Якщо ж бажання є, залишається єдине – його реалізувати. Для цього потрібно якнайшвидше крутити педалі щосили, щодуху, щотижня. І, звичайно ж, зранком на тисі.